Вот такие вот ребятки со свастиками. Сьогодні ми проводимо традиційний марш Української повстанської армії. Цьогоріч марш присвячений темі захисту української землі. Тисячоліттями українці боролися за нашу землю. І ніхто не має права не продавати її, не здавати її. Сьогодні ми пройдемо до влади України і будемо вимагати не здавати українську землю. І традиційно наші вірші ми розпочинаємо молитву. До Болиці, я запрошую до голови, до медалі, до голови, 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 до голови,